Загалом було депортовано 200 тисяч населення. Власне, 200 тисяч кримських татар – це, власне, весь кримсько-татарський народ, який мешкав, власне, на своїй батьківщині в Криму. 6 тисяч мобілізованих військоматами кримсько-татарських юнаків, які були вивезені частково до Казахстану, частково до російських міст, також частково було переселено, вивезено кримських татар до Уралу, Сибіру. 5 тисяч було вивезено на примусові роботи до Тресту «Москов-Уголь». Вони були депортовані за допомогою 67 ешелонів. За офіційною радянською статистикою, власне, в дорозі загинула 191 особа. 1944 року було ухвалено цілком таємну постанову. Весь кримсько-татарський народ звинувачено в пособництві нацистським окупантам, в зраді, в лапках, в зраді радянській батьківщині, тобто Радянському Союзу, також в допомозі кримських татар, яку вони надавали німцям, нацистським окупантам, у вивезенні на примусові роботи до Німеччини, власне, мешканців Криму. За перший рік депортації в місцях примусового поселення, ну, головним чином це йдеться, власне, про Узбекистан, про територію Узбекистану, загинуло щонайменше 30 тисяч кримських татар. Більша частина становили діти, тобто які важко перенесли, от, власне, все це переселення і дорогу. Реальною причиною депортації народу була зачистка території півострова від кримських татар, до яких радянське керівництво ставилось з недовірою. Для того, щоб зачистити цей воєнний плацдарм для можливої війни з Туреччиною, власне, був депортований весь кримсько-татарський народ. Радянське керівництво сприймало кримських татар як таких симпатиків до Туреччини. Формально в 67-му році було ухвалено постанову президії Верховної Ради СРСР, якою знімалися звинувачення з кримських татар в зрадництві, власне, там, в колаборації. Неформально радянська влада перешкоджала поверненню кримських татар, власне, на батьківщину. Шляхом, власне, різних інститутів, наприклад, за рахунок інституту прописки, коли кримські татари, власне, навіть не могли придбати житло, зареєструвати, прописатися там в Криму. Незважаючи на те, що пройшло 77 років з подій депортації, Росія продовжує переслідувати кримсько-татарський народ в окупованому Криму. І логіка та сама, яка була в радянського керівництва стосовно того, аби очистити кримських татар, як таких, до яких було багато сумнівів і в радянського керівництва, і в Російської Федерації, це, власне, і непоступливість така кримських татар, небажання йти на співпрацю. Анастасія Рашко, Анастасія Терещук, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.